Доброго ранку, друзі. Ми почали наш ефір сьогодні. Почали, перепрошую, я зараз контролюю навіть свою вимову. Тому що поговорили із гостями про те, як спілкуватися на камеру, як знімати шаблон. Не можу, я ж тобі тепер помилку дозволити. Так, власне, ми почали з Божоле. А тепер! Можемо, та, з фестивалю, який дозволить вам відчути, ось знаєш, дух Закарпаття. Мене просто все з рук почало валитись при слові фестиваль. Я вже просто уявляю собі його. Отже, про фестиваль День Святого Мартина в Мукачеві зараз дізнаємося від його організаторів. Це Ярослав Біличко, ще й організатор фестивалю Мартін Фест у рамках Святого Мартина, та також Беата Столяренко, організаторка заходу День Святого Мартина в Мукачеві. Доброго ранку. Доброго ранку. Ось Антоніна за кадром мені сказала, що про Святого Мартина знає все. Та просто, як рідний все, мій як вуйко. Ми хочемо дізнатися все ж таки більше про сам фестиваль, тому що дивляться нас не тільки мешканці Закарпаття, які, власне, здебільшого знають про сам захід, але й з терену України. Ось замотивуйте людей приїхати власне, і відчути цей колорит Мартін-фесту. День Святого Мартина в Мукачеві. Ми говоримо тепер про фестиваль. А до нас на Закарпаття звикли приїжджати на які фестивалі? На гастрономічні. Однозначно. Тому ми трошечки перевели увагу на культурний фестиваль, музично-культурний в складі нашого фестивалю. Да, я не знаю, про яку тему ви говорили, але прозвучало Божоле. Так, це свято молодого вина. Святий Мартин пов'язаний із цим святом, тому що у цей період закінчується якраз аграрний рік. Тобто зібрали урожай. І святкували. І власне. Святкували. І тому це саме велике свято перед Великим Різдвяним постом. Як ми знаємо, що святкують більш у католицьких країнах, воно припадає, це католицьке свято 11 листопада. І якби завершаємо рік, сезонні роботи закінчились, якщо давнину устроїлися на роботу на сезон, отримали заробітну плату, і перед Великим постом потрібно що робити? Смачно поїсти, так? Тому, і відпочивати. І відпочивати, тому що як проведеш цей день, так буде і наступного року. Дуже багато пов'язано з Мартином таких само от прикмет. Тому потрібно поїсти, смачно проїсти, і туди буде твій рік забезпечений. Також пов'язано із погодними умовами. Якщо Святий Мартин приходить на коні білому, ага, тобто будуть холода в цей день, значить зима у нас буде тепленька така. Але якщо на коричневому, то куди готуйтеся на зиму. Тож багато є таких повірянь. Але головне, в чому ми його наголос робимо, це святий покровитель нашого міста. Він зображений на гербі Мукачева. Він покровитель нашої церкви. Якщо багатьох церков взагалі в світі. З багатьох церков, да, це дуже багато є імен носить Святого Мартина. У нас на центральній площі Римокатолицький костел Святого Мартина, навіть на вівтарна картина зображена Святого Мартина, не лише на гербі нашого міста. І пов'язано це із доброчинністю. Тому що ділився Мартин чим? Чим він мав? Своїм плащем, ділив навпіл те, що він мав. І він ризикував, тому що це ж при війську дарити і пошкодити майно, це його карали за це так. Але суть і ідея в чому? Що ви маєте ділитися тим, що маєте. Неважливо, це може бути знання, це може бути хліб насущний, ми ділимося насущним хлібом. Також можемо казати хліб в латині пан. І поняття марципан, да? Це ми тепер асоціюємо із тими солодкими фігурками, так, які так, ми робимо дійсно на кондитерських виробах. Але колись це походить хліб пан Мартина. Мартипан, схоже. Ага, тобто хліб від хліб Мартина. Хліб Мартина, який ми маємо ділитись своїм хлібом і нужденним давати. Тому цей звичай залишився, що при церквах, жебракам, ми якби маємо давати, маємо ділитися тим, що ми маємо. Ну і символічно в цей день можна чимось, до речі, і поділитися, маєте такусь унікальну нагоду. А що буде ділитися музикою, власне, в рамках самого заходу відбудеться Мартін Фест 3 дні. Ось так, і це теж важливо. Отже, про і музикальну про це частину. І це я розкажу вам я. Будь ласка. Ми готові слухати. Мені дуже було цікаво послухати Беату, до речі, так вже реально. Про марципан, я такого, так, до речі, не знала. Я так само цікаво. Не знав. Я, мені, я взагалі дуже мені цікаво когось слухати, тому що зазвичай в цій студії найбільше говорю я.
навіть інколи ведучим не даю так багато говорити. Даємо вам ефір. Так, дякую. Ми говоримо дійсно про, Беата сказала, про хліб, про їжу. А я трошки розкажу про таку духовну їжу саме на цьому святі. Дійсно, цей фестиваль, назва його Martin Music Fest, ми вже проводимо другий раз, другий рік. Минулого року ми його започаткували, і це дійсно було така хороший такий старт, який дав поштовх трошки його і розвивати, і зробити щось краще для міста. Оскільки День Святого Мартина в місті, це як, ну, хтось каже, що взагалі, що це є День міста. Mm-hmm. По суті, це є День міста, тому що це є дійсно покровитель нашого міста. І саме в цей період минулого року прийшла ідея створити саме фестиваль класичної духовної музики, щоб в всіх церквах нашого міста, ну не всіх, а найтаких більших, які дозволяють зробити концертну програму, і створити оцей фестиваль, щоб зазвучала гарна духовна музика. І минулого року нам це досить непогано вдалося, як для першого разу. Цього року в нас так само, ми трошки розширили наш музичний фестиваль до 3 днів, додали ще одну локацію, це дуже гарна церква Кирило-Мефодіївська, собор з дуже гарною акустикою. І по кожному концерту, по кожному дню фестиваль буде відбуватися 9, 10, 11 листопада. По кожному дню можна, я можу дуже багато говорити, так що задавайте питання, я можу говорити. Буде, власне, 3 дні фестивалю музичного, як ми дізнаємося з афіші, які спонукають нас прийти на захід. Скільки буде взагалі учасників? Скільки буде хорів, яка програма? Учасники, дивіться, якщо беремо по 9 листопада, 9 листопада ми стартуємо, це у нас Успенський собор центральний, греко-католицький, і буде в нас 9 колективів, це здебільшого церковні, різні аматорські, навіть є і світські у нас колективи, які представляють програму там на 15-20 хвилин, свою програмку. Всього 9 колективів. Ну, учасників, звичайно, це багато. Якщо підсумувати, то це близько 200 учасників, тому що минулого року ми так само, у нас було лише 7 колективів, і в самій церкві лише сіли самі учасники, то вже не було місця, розумієте? Тобто, хочеться сказати, що завжди цікаво запрошувати людей. Люди цього року приємно, що люди самі, навіть вже знаючи про фестиваль, і дзвонили, і сказали, чи можна нас включити в рамки фестивалю. Звичайно, ми нікому не відмовляємо. Хочеться, звичайно, це все розвивати і з кожним роком робити це все професійніше, робити гарніше, масштабніше. Я думаю, що ми дійдемо до якоїсь такої дуже пікової естетичної точки. Як ви думаєте, ось ця музична складова, вона приваблює іще більшу кількість охочих потрапити на фестиваль? Чи вона виробляє просто таку свою аудиторію? Так, хтось іде загальним гулянням, іде там хода з факелами, пізніше це ще інші дуже розваги правильно на дворі. Вони розділяються, чи воно якось між собою ось так переплітається? В тому-то все й справа, чому ми сьогодні от так прийшли з Беатою разом, тому що це, я рахую, що це є унікальне таке явище, як для такого маленького містечка, міста, як наше, що все працює вкупі. Тобто ніхто нічого не розділяє, ми навпаки хочемо об'єднати, тому що лише об'єднавши сили, можна зробити хороший результат. Свято якось ми робимо для мукачівців, да, в першу чергу, тому що це наше власне так. Другий день міста, всі вже починають так говорити, тому що День Святого Покрова. І перший день міста пов'язаний, до речі, з Святим Мартином, тому що королева Єлизавета надала право користуватися печаткою, де був зображений Святий Мартин. Вони ці два дні пов'язані. І, звичайно, ми не обійдемося без гастролокації. Як? Вона буде тематична, у нас буде гуска, у нас будуть каштани. Тобто ми задаємо смак осені. От так, вже двох підловили. Там буде печені яблука. І буде, знову ж, момент, студенти випікають рогалики Мартина. Mm-hmm. Ці кошти вилучені будемо на благочинність. Mm-hmm. Це буде правильно. Ми залучаємо студентів готельно-ресторанної страви до організаційних моментів. Вони стають учасниками активними і благочинність. Воно все пов'язано. Звичайно, буде мед, звичайно, буде вино, тому що Святий Мартин – покровитель вина. І як Мартин – суддя вина. Чому Мартин суддя вина? Уже завершили, ми можемо скуштувати перше молоде вино і також є звичкою відкрити першу бочку
відкрити першу бочку, погостити і окропити площадь. Це у нас в Мукачеві особливість – окропити площадь для майбутнього вдалого урожаю. Тобто в симбіозі ми живемо, і це якраз правильно розставити так правильний наголос, тому що культура і туризм, вони не взаємовезли. Культурний туризм. Ми починаємо залучити та інші версти, не типічні, так, фестивальний заклад, а культурно-туристичні заходи, і трошечки розширити свої, якби, рамки і зацікавленість людей. Ну, приємно знати те, що фестиваль змінюється, це означає, що він живе, він росте. Тобто кожного року він підстроюється чи під ті, чи під інші якісь індивідуальні особливості регіону. Бачить таке людям набридло, взяли щось інше. Хочете каштанчик чи яблучка? Мені, знаєш, підозріває таке запитання. Ось так. От таке, от просто тільки чесно скажіть нам, не обманюйте нас. Буде богори чи шашлик? Ось це важливо. Богори чи шашлика не буде, на жаль, буде. Мартин не покровитель богорича і шашлика. А вина, тобі ж все ясно. Але буде все смачне наше закарпатське. Буде присутнє, тому що ми від цього нікуди не вдінемося. Да, є стандартні запитання, а богорича – це дуже стандартне запитання. Ми ж з Закарпаття, ми хочемо тому відчути ось цю запеку. Тому буде поливка з гуся. Поливка буде. Тобто зігрітися ми можемо. Зігрітися можемо. Гусака ми можемо скуштувати, але не дінемося нікуди від наших смачно приготовлених закарпатських страв. Тому що до нас, і пріоритетом наших фестивалів є, що до нас приїжджають побачити наше власне. Тобто не на ті страви, які можуть у себе скуштувати, не на тот колорит, чи гурти зіркового рівня. Це твої рівня. Проблеми, що ти лангош їш кожен день. А хтось тільки от їде, хоче скуштувати. І Мартина побачить. А ти знаєш, я подумала про цього святого Мартина. Слухай, це хитрий він чоловік. Чому? Прийшов, значить, в Мукачево, в таке місто, точно знав, що там він усім сподобається. Став покровителем вина, улюбленого напою всіх, хто мешкає у цьому місті. І полюбили його. І не дарма, як ми дізналися. А дізнавалися ми сьогодні від Ярослава Білочку, організатор Martin Music. Ось це в рамках фестивалю самого, який приурочений до дня святкування святого Мартина в місті Мукачево, та Беата Столяренко, яка є, власне, організаторкою цього заходу.